Привіт! Нещодавно, ну як нещодавно, правильніше буде сказати кілька відео тому, я знімав відео про міні-ПК. Це відео вам дуже сподобалось і ролик непогано зайшов по переглядах. І насправді мені теж сподобалось це відео, мені зайшла тема мініатюрних комп'ютерів. Але, якщо казати відверто, то декілька моментів мене засмутили. Наприклад, у тому міні-ПК я міг змінити тільки оперативну пам'ять та SSD. Дуже мале поле для експериментів та для апгрейду. Тому у цьому відео ми зберемо свій власний кастомний міні-ПК, який ми зберемо власними руками. Перевагою цього міні-ПК буде можливість зміни усіх компонентів, як у звичайному персональному комп'ютері. А якщо ви хочете, щоб такого роду контенту було більше, і я міг знімати ще якісь цікаві ролики, то будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Це дуже мотивує мене продовжувати та знімати для вас контент. Почнемо по порядку, але не як зазвичай з платформи, а у тому порядку, у якому я знаходив ці комплектуючі. Я давно прагнув зібрати комп'ютер у маленькому корпусі. Я моніторив OLX, я заходив на AliExpress, але ціни на маленькі корпуса там були немаленькі. Хочеш маленький корпус, віддай щонайменше 2 або 3 тисячі гривень. І ось черговий раз, переглядаючи OLX, мені трапляється це диво. Це маленький корпус у дерев'яному, якщо можна так сказати, обрамленні. І це не тільки корпус, а корпус з блоком живлення на 400 Вт. Та цей блок живлення має ще додаткове живлення для відеокарти – 6 пін. Враховуючи його ціну, це була справжня знахідка. Я, майже не вагаючись, одразу ж замовив цей міні-корпус, тому що не хотів втратити такий шанс. Звісно, вас цікавить ціна за цього малюка. І вона справді важає. За корпус з блоком живлення я віддав 885 гривень. І у цю ціну входить ціна доставки. До речі, у цьому корпусі встановлений навіть один кулер. І це дуже круто. Після того, як я його замовив, переді мною постало питання заліза, яке можна туди поставити. Зазвичай материнські плати Mini ITX коштують дуже дорого. Вони дорожчі за мікро або просто ATX. У пошуках дешевого заліза я зайшов на AliExpress, бо там завжди можна знайти щось цікаве за адекватну ціну. І мені вдалося знайти Mini ITX материнську плату на чіпсеті B75. І обійшлась вона мені усього у 1000 гривень. У неї є SATA 3, USB 3.0, та NVMe M2 порт. Так, це вже майже застарілий 1155 сокет, але не спішіть його списувати. За 1000 гривень це просто топ. Що по процесору? На ньому економити не можна. І я взяв найкрутіший камінь для цього сокету. Як написав мені ChatGPT, це бадьорий пенсіонер. Мій вибір пав на Xeon E3-1270V2. 4 ядра, 8 потоків, базова тактова частота 3,5 ГГц. У турбобусті на одне ядро ми маємо 3,9 ГГц, а по всім ядрам лише 3,7. Кеш 3-го рівня 8 МБ, а заявлений TDP 69 Вт. Але у стрес-тестах ми будемо мати десь 90-95 Вт. Мінус цього процесора – це відсутність інтегрованої графіки. Але нам вона тут і не потрібна, тому беремо. Щодо ціни, то я думав, що вона буде трішки менша. Вийшов він мені у 1100 гривень. Але навіть так, для усієї платформи загалом, це дуже крута ціна. Хтось може спитати, чому я не взяв i7-3770. i7-3770 – це майже його повний аналог. Але він має вбудовану графіку і трішки менше базову тактову частоту – 3,4 ГГц. Але по ціні i7 трішки дорожче – на 400-500 гривень. Що по охолодженню? Я вирішив взяти його у своєму місці. Найпростішу башту від AD Cooling – DK01T. Максимальний заявлений TDP – 95 Вт. Так як наш процесор буде витрачати під навантаженням десь 90-95 Вт, тому цього кулера вистачить. Обійшовся цей кулер мені у 150 гривень. Я трохи загальмував і не взяв одразу до цього комплекту оперативну пам'ять. Але потім я її купив. Також китайську, від Valram, звісно, DDR3, на частоті 1600 МГц. Дві планки по 8 ГБ. Звичайна пам'ять, сказати про неї особливо нічого. Якщо у вас є що додати, то пишіть це у коментарях. Мені буде цікаво почитати. А обійшлась вона мені у 470 гривень. Наступне, що нам потрібно, це SSD. Так як у цій чудо-материнці є M2 NVMe слот,
то чому б цим не скористатись? На Аліекспресі я взяв M2 SSD на 256 ГБ від компанії Gudga. Став він мені приблизно у 650 гривень. І останнє, що нам потрібно для збірки цього міні-ПК, це відеокарта. Найпотужніше, що можна сюди вставити, це GTX 1070. Щось більше не має сенсу, бо буде упор у процесор. Я подивився на ціни 1070 і одразу ж цей варіант відпав. А потім я ще й згадав, що це маленький корпус і не всіляка відеокарта туди встане. Потрібна маленька. І потім я згадав своє перше відео, першу зборку на цьому каналі, коли я збирав комп'ютер на базі i3 9100, і я знайшов туди маленьку однокулерну 1060. І так, я почав шукати 1060, але вже не на 3 ГБ, бо у тому відео у коментарях ви мені за це напхали, а на 6 ГБ. І я знайшов її, але не у своєму місті. Взагалі я вам не раджу купувати відеокарти у іншому місті, бо буде менше можливостей її перевірити і є шанс потрапити на нечесного продавця. Але заради контенту я пішов на цей ризик. Обійшлась вона мені в 2250 гривень. Це гарна ціна за непогану відеокарту. Перед тим, як назвати фінальну ціну, хочу сказати, що всі посилання на товари з AliExpress, які я замовляв, будуть у описі до цього відео. Якщо ви захочете купити таку платформу на AliExpress, то купуйте все однією покупкою. Так ви зможете скористатися купоном і заощадити гроші. Думаю, ви погодитесь, що навіть 500 гривень економії – це дуже круто. А тепер фінальна вартість ПК. Весь ПК обійшовся мені приблизно у 6,5 тисяч гривень. І це ціна за повноцінний комп'ютер, який можна навіть апгрейднути. Так, це невелика можливість апгрейду, але вона є. Як на мене, це дуже круто. Чи згодні? Напишіть у коментарях. Давайте перейдемо до збірки і тестів. Одразу хочу сказати, що тести проводив за допомогою програми OBS, тому до FPS на моніторингу додавайте десь 15-20%. Почнемо з Майнкрафту. Optifine плюс шейдери. 14 чанків промальовки. Маємо від 50 до 80 FPS у режиму запису. Без запису відео нижче 60 FPS не падає. Далі CS2. Низький пресет графіки. Від 38 до 60 FPS у режимі запису відео. Без запису відео маємо десь 60-70 FPS. Dota 2. Низькі налаштування графіки. Від 80 до 90 FPS. Якщо поставити графіку на краса, то маємо 55-65 FPS під час запису відео. А без запису відео нижче 65 не падає. Остання гра на тесті – це Daylight 2. Низькі налаштування графіки. Під час запису маємо не нижче 55 FPS. Без запису стабільні 65-70. Що в підсумку? За 6,5 тисяч гривень мені вдалося зібрати комп'ютер, який і зараз навіть тяне сучасні ігри і дозволяє монтувати відео. Звісно, цей міні-ПК трохи більший, ніж той на базі Ryzen 5 5600H. Але він дешевший і продуктивність у нього краща. Мені вдалося зібрати справжнього монстра. Якщо вам подобається відео такої тематики, то пишіть у коментарях. Якщо вам є що додати, то також пишіть у коментарях. Мені дійсно цікаво це читати. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім до побачення!